Наші маленькі теледрузі, ми з вами познайомились та вивчили усі букви англійської абетки. Кожна буква нас запрошувала в гості, та кожна буква влаштовувала для нас незабутню мандрівку. А сьогодні я хочу перевірити, наскільки ви були уважні та чи запам'ятали ви букви англійської абетки та нові англійські слова. Та спершу хочу вас запитати, скільки букв має англійська абетка? 26. Так, вірно, їх 26. А як звати найпершу букву, найголовнішу? Ей. Так, а тепер скажіть, як звати останню букву, яка запрошувала нас в гості? Зет. Так, цю букву звати Зет. А чи знаєте ви, яка 10-та буква англійської абетки? Ні. Тоді давайте порахуємо. Ей, бі, сі, ді, E, F, G, H, I, J. J, 10-ту букву абетки звати J. Ну що, дітлахи, ви впорались з моїм завданням. Тепер можна сміливо сідати у наш потяг Kids English Club, адже ми відправляємось у цікаву подорож. Веселе місто Алфавіт. Йому сьогодні наш привіт! До нього нам лягає путь, бо в ньому літери живуть! Друзі, а в мене для вас є дуже цікаве завдання. Я підготувала для вас картки з англійськими буквами. Ви зараз повинні їх назвати та скласти з них нове англійське слово. Зрозуміли? Так! Ну давайте тоді почнемо. Подивіться і скажіть, що це за буква? Сі. Так, наступна. Ей. Так, і третя буквочка. А. І у нас з вами, дивіться, утворилося слово. Це кар. Ще раз. Кар. Кар – це що? Автомобіль. Так, а для чого людині потрібен автомобіль? Щоб подорожувати. Щоб подорожувати. Молодець, Женя. А ще для чого? Щоб їздити на роботу. Щоб їздити на роботу. Молодці. А тепер давайте ще раз повторимо і скажемо, що автомобіль англійською буде car. Молодці. Так, тепер давайте поглянемо на друге слово. Сподіваюсь, що ми його зараз складемо. Так, подивіться і скажіть, що це за буквочка? О. Так, тепер подивіться на ось цю буквочку. Це буква W. W. І остання буквочка L. L. І дивіться, у нас знову отримується нове слово і новий малюночок. O. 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 O – це? Сова. А де можна сову побачити? У лісі. У лісі. А що ви ще знаєте про сову? Вона вночі не спить. Вона вночі не спить. А коли вона спить? А вона спить вдень. Молодці, англійською сова як буде? Оу. Оу. Так, тепер в мене тут сховався другий малюночок, друге слово. Так, що це за буквочки такі? Подивіться. І. Л. Далі. Ей. Так, і ось ці останні буквочки. Н. І. Н. І. Тепер... Дивіться, у нас склався тут малюночок і нове слово. Давайте зараз прочитаємо, що ж тут написано. Плейн. Ще раз. Плейн. А плейн – це що? Це літак. Літак, так. А де вони літають, ці літаки? У небі. У небі, молодці. Літак англійською як? Плейн. Останній малюночок. Давайте поглянемо на нього. І скажемо. Як звати ці букви? І. О. Далі. Н. А ось це? К. І. Вай. К. І. Вай. Так, і дивіться, яке в нас тут слово. Давайте разом скажемо. Донкей. Донкей. Ще раз. Донкей. А донкей – це хто такий? Це віслюк. Веслючок. Донкей. Повторіть. Донкей.
Молодці! Ну що, ви мені назвали букви всі правильно, а ми з вами вивчили нові слова, я сподіваюся, що ви їх запам'ятаєте. Молодці! А для того, щоб краще запам'ятати вже не букви, а слова, які ми вивчили, давайте їх зараз напишемо. Для цього нам потрібні аркуші паперу, ручки, олівці, фарби або фломастери. Тож приєднуйтесь до нас, наші маленькі телеглядачі! Ну що, дітлахи, ви готові? Так. Тепер покажіть нашим телеглядачам, що у вас отрималось. Всі слова написані правильно. Сподіваюсь, що і наші телеглядачі впорались з цим завданням. А тепер, дітлахи, давайте послухаємо, як правильно вимовляються ці слова. Увага на екран. Автомобіль. Car. Car. Сова. Owl. Owl. Літак. Plane. Plane. Віслюк. Donkey. Donkey. Друзі, так як ми з вами сьогодні повторюємо алфавіт, я підготувала для вас цікаве завдання, а точніше ми пограємо з англійськими буквами. Зараз я їх розкладу в хаотичному порядку, а ви повинні їх правильно розставити, так як в англійській абеці. Добре? Добре. Зрозуміли? Добре. Ну що, тоді давайте почнемо. Ну що, подивіться, я зі своїми помічниками склала ось такий величезний, чудовий алфавіт. А тепер, щоб впевнитись, що тут 26 букв, ми повинні до кожної букви додати певну циферку, щоб наші букви були розташовані в правильному порядку. Ви зрозуміли, що треба робити? Так. Так, тоді дивіться, беріть циферки і кладіть їх до буквочки. Починаємо з першої. Ну що, дітлахи, із цим завданням ви впорались. Молодці! Мілєна, Женя, а як ви гадаєте, англійські букви товаришують між собою? Так! А давайте їх дружбу зробимо ще міцнішою, зобразивши ці букви в одному великому малюнку. А що нам для цього потрібно? Слухайте далі! Для майстер-класу нам знадобиться ватман та олівці. Ну що, а в нас все готово. Ми зараз з вами намалюємо 26 долоняк, а в кожній долонці ми напишемо англійську букву. Зрозуміла? Так. Ну тоді давайте почнемо.
яку створили ми картину. Ми створили справжній шедевр. Це англійська апетка у долонях. А тепер скажіть, скільки долонь тут намальовано? 26. 26. А скільки букв в англійській апетці? 26. Молодці, запам'ятали. Сподіваюсь, що і наші телеглядачі так само намалюють гарно. А ви впорались з цим завданням, які ви розумники. Молодці. Ну що, друзі, нам вже час прощатися. Сьогодні ми повторили англійську абетку, весело пограли з буквами, намалювали дуже гарну картину, а також вивчили нові англійські слова. А давайте їх зараз пригадаємо. Автомобіль. Car. Car. Сова. Owl. Owl. Літак. Plane. Plane. Віслюк. Donkey. Donkey. А наш потяг Kids English Club вже вирушає у наступну мандрівку. Зустрінемось наступного тижня. До зустрічі! Бувайте!